Я, например, слышал, там какой-то был крик, не добивали, или вообще неприятно, конечно, там кого-то там надежно. Будто начал говорить. А другие сзади в жопу начал толкать. Впереди переодевать. Чем отличается от граната? Он, допустим, родился бы он здесь, а я бы там, а было бы... Так, что там? Воды и пить, что там, колоды, что там, подходите. Да, нет, это один, да. Только было таких вот. Давай, кидай, быстро руки. ТПГшник это одиночник. Да. Это может быть 5, если это не прыгали, а потом начинается там машина загорелась, и она надо. Да нет, а потом ее что-то. Да, потом. Виталий, прошу. Не, видно. С этого метра много погибло? Какие показания? С этого? Здравствуйте. А где переезд? Получается, его уже толкали. Видишь, пацаны не проебали. Начали толкать. Вы не поехали, блядь. Там ты пиздец был. Полно. Колона з прикриттям вибула з одного блокпосту, везли воду і харчі на інший блокпост. В районі села Октябрське в 12.15 на них напали, була засідка. Перший постріл був з гранатомета, влучив прямо в двигун БТРу другому, який йшов в колоні. Почався бій. Бій тривав годину. Значить, за результатами бою загинуло 6 десантників і 9 отримало поранення. Із цих 9 2 мають контузію, 7 поранених. Всі доставлені до шпиталю. Під час бою, який відбувся в селі Октябрське, вояки, терористи, їх не можна назвати вояками, те, що вони зробили, не можна назвати вояками. Організували засідку. Декілька, їх було приблизно чоловік 30-40. Приїхали, за попередніми даними, як повідомили нам люди, на двох газелях і на жигулях. Організували засідку біля дамби. Люди сиділи, які сиділи снайперськими гвинтівками, з автоматами, які дострілювали людей поранених, і з РПГ. Хочу продемонструвати вам гільзи, якими працюють тільки снайпера. Гвинтівка центрального бою. Знайдені на місці так званої засідки рюкзак, де знаходились боєприпаси. В результаті бою з їхнього боку були поранені, вбиті, але оперативно вони, коли почали з ними бій, почали відтягувати своїх вбитих і поранених і тікати. Просто тікати. На даний момент проведена зачистка району. Внаслідок бою втрати один БТР, один ГАЗ-66 з мінометною установкою. Район зачищений, з людьми проведена відповідна робота. Справа в тім, що район, в якому почався бій, це населений район, і ніхто навіть не розраховував, там і бій-то вести не можна, тому що там живуть люди. Терористи скористалися тим, що просто навіть ніхто не очікував, що там може бути це. Крім того, що після того, як пролунав постріл перший, відразу люди, які сиділи під мостом, добивали наших хлопців.
просто цинічно добивали. Бойовики? Бойовики, так. Да. З тими ось гільзами. Ці гільзи були знайдені під мостом. Я, користуючись нагодою, хочу низько вклонитися батькам загиблих вояків, висловити щире співчуття. Побратими загиблих десантників сказали, що порвуть всіх терористів за смерть своїх друзів. У Донецьку орудують чеченські бойовики з автоматами, це підтвердив польський журналіст Міхал Кацевич, який нині перебуває на сході України. Він в своєму твіттері написав: «У центрі Донецька в джипах сидять чеченці з калашами, захищають так звану Донецьку республіку». У ЗМІ з'явилася інформація, що автомобіль прикордонників на Луганщині напередодні розстріляла банда одного з лідерів місцевих сепаратистів Олексія Мозгового. Раніше вони напали на динамітний склад об'єднання «Свердлов-Антрацит», викравши 1200 кілограмів амоніту. А 9 травня ці ж бандити розстріляли родину, яка їхала на двох автомобілях. Батьків вбили на очах у 10-річної дитини, а дівчинку тяжко поранили. Розмова бойовиків про жорстоку розправу з'явилася в інтернеті. Що случилось? На Должанці сім'ю розстріляли. Сім'ю? Так. Да. Давай. Люди пересікали границю. Ага. На машине. Наши обстреляли, машину. Наши, убили. Это? Ну, сейчас их привезу, блядь. Убили семью, убили отца, убили мать. Остался малолетний ребенок. Доки триватиме терор проти мешканців східних областей, доти триватиме антитерористична операція, заявили в МВС. Антитерористична операція на востокі країни не встановлена. И не имеет оснований быть остановлена до тех пор, пока террористы терроризируют и населення здесь, в Донецькій області, в Луганській області. Наші вояки розповіли, як у Слов'янську сепаратисти-бойовики використовують житлові будинки та мирних людей для того, щоб без перешкод вести прицільний вогонь по українських військових. Дальність стрільби міномета від 5 до 7 кілометрів, в залежності від калібру. Стрільба приблизно ведеться 2 кілометри. З живої черти міста ведеться стрільба, куди ми стріляти не маємо права. Майже 1500 озброєних сепаратистів нині дислокуються у Слов'янську, твердить керівник Центру військово-політичних досліджень, представник групи «Інформаційний супротив» Дмитро Темчук. Блокпости екстремістів розташовані по периметру міста. Обладнано 6 мінометних точок. Бойовики знайшли спосіб проникати через кільце оточення підрозділів АТО. Екстремісти із мінометів кілька разів відкривали вогонь по телевежі та позиціях українських силовиків. Натомість наші військові сповнені рішучості.